Перше, що стаття 3 Конституції, яка каже, що утвердження і забезпечення прав людини є головним обов'язком держави, щоб це була не лицемірна формула, а щоб це виконувалося насправді. А скільки, якщо подивитися з цієї точки зору, то багато що не є пріоритетом галузі прав людини. Не є пріоритетом судова реформа, без сильної незалежної судової влади говорити про захист прав людини немає сенсу взагалі. Нема доступу до правосуддя, нема системи безоплатної правової допомоги, це не є пріоритетом для держави. Не вирішується питання прав соціальних, економічних і культурних, і, зокрема, рівний доступ до освіти і доступ до якісної медицини, яка залишається безкоштовною з нашою Конституцією. А рівний доступ до освіти зараз навіть після останніх подій вже під загрозою, оскільки скасовують тестування. Отже, слід сказати, що необхідно посилити конституційні гарантії прав людини і основних свобод. На сьогодні це вже застаріло, хоч і вважаю, що наша Конституція найкраща, але це зовсім не так. Конституція, наприклад, взагалі відсутні права на справедливий суд, як єдине ціле, і тільки окремі його аспекти. У Конституції гарантуються права економічні, соціальні, культурні всім, а це просто неможливо виконати. Треба зробити їх юридичними для того, щоб якщо не це право не реалізовано, можна було звернутися до суду. Сьогодні, до суду, який не до суду, працює який... так, як він сьогодні працює. Так, так. Тобто всі ці речі пов'язані. А сенс? Ні, так. Одне без одного не існує. На сьогодні ці права так сформульовані, що якщо людина не має житла, жодний суд її житла не надасть. Це треба переформулювати взагалі. Тобто треба змінити цей другий розділ. І необхідна реформа судової системи, причому як її робити відомо. Є добра концепція. Далі. Треба ухвалити новий проєкт Кримінально-процесуального кодексу, щодо якого вже є консенсус, який був внесений у Кабінет міністрів і майже узгоджений всіма, який пройшов громадське обговорення. Це добрий проєкт. Бо на сьогодні ми маємо проєкт радянський. Інквізаційний, старий, його треба замінити.